Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі «Файного ранку» новини. Цієї доби працівники швидкої 434 рази виїжджали на виклики по області і 162 по місту. В основному люди скаржились на тиск, проблеми зі шлунково-кишковим трактом та серцем. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Ляськовець. За її словами, ця ніч була відносно спокійною. Травмований один чоловік на вулиці Злуки. По місту за ніч госпіталізували 27 осіб. За добу у Тернополі народилось 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 6 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 4 діток, 2 дівчинки і 2 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка другий день 16-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют». О 19-й годині Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я» представить політичний детектив під назвою «Кафе Республіка». Відкриття тернопільських театральних вечорів відбулось учора. Там побувала наша знімальна група. Тернополяни поспішають на відкриття фестивалю. На парадному вході їх зустрічає директор театру Борис Репка. Сьогодні інтрига, тому що це чисто фестивальна вистава. Сама назва «Ножі в курях». І я сам навіть не хотів вникнути, про що буде, бо я начуваний про цю інтригу. І думаю, що саме такі фестивальні вистави, як сьогодні є, вони мали би розпочинати кожен фестиваль. За лаштунками – останні приготування акторів. Олег Цьона, виконавець ролі орача коника Вільяма, каже, що вже відчуває себе в образі. Це по Гароверу, це так звана сучасна англійська драматургія. Це персонаж, скажімо так, від реальності, від такої сільської земної реальності. Персонаж, який запліднює цю територію собою, своєю присутністю і своєю відповідно поведінкою, скажімо так, своєю позицією філософською. Це людина, який орач, він так і називається, коник Вільям, орач. Глядачі очікують на початок дійства. Театральні вечори – то для чого можна відкласти всі справи із сім'єю, провести час. Це як сходити в церкву для мене. Та? Це наша культура, наше самовираження. Ми зараз в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут розпочинаються тернопільські театральні вечори. Виставу провезли першу виставу «Львів'яни». На урочистому відкритті оголошують членів журі. Глядачі вітає його голова, народний артист України Федір Стригун. Ці фестивалі доводять те, що глядач в Україні і глядачі, що театральна справа – це справа невмируща. Бо народ, українці, вони не можуть без театру. Вони настільки артистична нація, що це буде вічно, і це завжди буде. Колись буде гірше, колись буде краще, колись буде. Але я надіюсь на те, що буде все дуже і дуже добре. І цей фестиваль буде цікавий. Вистава розпочалася. Тернопільські театральні вечори відкрито. Я дивлюся. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні о 14-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться презентація нових дитячих книг Валентини Семеняк. Це видання під назвою «Бурмотійко і Даринка» та «Баба Сяба». Письменниця розповість історії, що спонукали написати книги для дітей та розкриє секрет, як залишатись дітьми навіть у дорослому віці, повідомила автор Валентина Семеняк. Музика.
У Тернополі в торговому центрі «Подоляни» відбувся ярмарок спорту. Близько 50 команд тернопільських спортивних і танцювальних клубів взяли участь у показових виступах, майстер-класах та інтерактивах. Ми зараз знаходимося на Тернопільській, третій щорічній ярмарці спорту. В першій частині – сучасні східні класичні танці. Зараз танцює клуб «Опен». Наші танці, можна сказати, розвивають напрямок хіп-хоп, джаз-фан, контемп, диско. Чим вони круті? Тим, що ти можеш показати себе, можеш виражати себе, як хочеш. Можеш показати імпровізацію свою. Ми вчаємо також різні стилі танцю. Їздимо на змагання. Були на змаганнях у Чехії, я зайняла третє місце. Ми кожного року все нове і нове навчаємося, розвиваємося, ходимо на різні моїдні майстер-класи, відвідуємо змагання. Ну, це розвиває і не набридне ніколи. Зразковий ансамбль танцю «Мрія», якому виповнилося 20, на ярмарок спорту привіз танцюристів-початківців. Танець «Черепашка» – їхні любимі танці. Вони в мене всі ті трюки роблять. Є солісти, є дівчатка, які доросли вже майже до солістів, але розвиваємося потрошку. І веселий. Це є вуличний стиль танцю, який зародився на вулицях Америки. Ми його в Тернополі також розвиваємо. У нас є 5 залів, де ми займаємося. Світлана Кухарева з доньками і сином на ярмарку спорту вибирає дітям танцювальні секції. Цікаві такі заходи тим, що тут можна знайти, що куди реалізувати свою дитину. Для хлопчиків, для дівчаток тут можна все знайти, що потрібно для дозвілля дитячого. Для меншої вже сучасні танці підібрали, а для старшої ще поки що додивляємось. Боксери першими серед спортсменів взяли участь у показових виступах. Демонстрував спортивний рівень чемпіон України, бронзовий призер Європи Максим Кармаліт. Боксер закаляє характер і він робить перетворює хлопців в мужчин. Цікаво їздити на змаганнях, виступати, боксувати з командою, їздити, дивитись на місця. Ми як їздимо на змагання, ми їздимо в цікаві місця. Спортсмени обласної федерації тхеквондо показали тулі, спаринги, розбивання дощок, стрибки у висоту і довжину. Дівчата-спортсменки демонстрували прийоми самозахисту. В тхеквондо дівчат небагато, але як на диво, в нас в Тернополі багато. Ну, воно не тільки бойове, воно все дуже гарно, воно гарно дивиться. Зареєстрованим учасникам ярмарку спорту вручили сертифікат. Формат дуже цікавий, адже для Тернополя він досить незвичний. Це вперше в Тернополі ми почали. В чому його фішка чи суть? В тому, що фактично всі спортивні секції і колективи, які представлені в Тернополі, мають можливість прийти до нас абсолютно безкоштовно, нічого не платячи за участь, представити свої здобутки, тобто свої напрацювання, показати, познайомитися з тренерами, показати майстер-класи. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. Такими були новини цього випуску. Побачимось!